开了，开了。Lasst mal uns den Kredit! Nein, mich in, Capurco. Kaila! Не бухай мне по ножке, но... Бо я тебя бухаем так себе бухам. Кайла, як вправо моя понорка до твоего приставу. Это твои котвички. Надпоручик Гриц, все ваши до службы. Надпоручик Гриц, подайте гласение за службы в терене. За службы в терене оригинал Тарас, как упрямне моментально не мам ни пару. Ані збрань! Не маєте збрань! Ви ще втратили збрань? Ну, пані майорка, то є, ну так, же, то в животі дехто дехто втратив, дехто ласку, дехто щастя, я псика, а зараз сам втратив збрань, служу. А ще раз вас знайдем в такому-то ставері. Я слюбуємося, то не буде ніяких проблем. Так вам і тренем огрізок зерадла, дам го зожратому вашому Адольфові, розумієте? Адольф, то є така природа, що то маражішов на міністерство. Адольф мов цекнув з електрички. Тихо! Уже ні копку! Присягам! Я замуж клапку. Не шкав уже ні клапку.